хоче банку. До мене підходили пенсіонери і просили, щоб я швидше заплатив комунальні рахунки, і тоді їм, можливо, виплатять пенсію. Вони ходили, просили, мені стало дуже жаль, тому що вони все життя працювали, а в підсумку вони мусять просити, аби хтось заплатив комунальні рахунки, щоб вони отримали свою мізерну, нещасну пенсію. І я просто вийшов на вулицю з банку і подивився на навколишніх людей. Після Ощадбанку я мимоволі почав уважніше придивлятися до облич людей на вулиці. Назустріч мені йшли переважно сумні, похмурі, заклопотані, нерідко якісь аж злі люди. Переважно погано вбрані, невиразні, сірі. Радість їхніх облич щодня стирає безробіття, безгрошів'я, безнадії, безглуздя існування в цій країні. І що сіріше містують обличчя малих українців, то ситіші і пихатіші пащеки можливаців, які вже не вміщаються в екрани телевізорів. Так, звичайно, я бачу на наших вулицях і щасливі закохані пари, і безтурботну молодь, і батьків, що тішаться дітьми. Але щасливих, усміхнених облич значно менше. Це радше виняток, ніж правило. Це щось таке, що існує всупереч загальному стану речей. Стерті люди – це і є правдива оцінка розрекламованих покращень влади. І я не знаю іншого способу повернути українцям віру і надію, як стерти тих, хто це у них забрав. Насправді,